Про головне – події в Харкові та області 18 січня. На Харківщині за добу росіяни вбили двох жінок. Одна – операторка котельні Щугуєва. По будівлі напередодні ввечері вдарили ракети з Білгородщини. Друга загибла жила в Куп'янську. Ворожий снаряд влучив просто в її квартиру. В обох випадках є й постраждалі. В Чугуєві – це чоловік і дві жінки, у Куп'янську – двоє цивільних чоловіків. За даними начальника ХОВА Олега Синігубова, в лікарні Харкова досі залишаються 12 пацієнтів, які отримали поранення через ракетний удар 16 січня. Переважно це жінки, троє з них у важкому стані. Так само у важкому стані діти, по яких прилетіла російська керована авіабомба в селі Малий Бурлук. Хлопчик залишився без ноги, дівчинка перенесла важку операцію. Попри регулярні ракетні удари російських терористів, Харків зараз із теплом, електрикою та всіма комунальними послугами. Також у місті безперебійно працює транспорт. Про це заявив ветеран нацмарафону мер Ігор Терехов. Останній ракетний удар пошкодив 23 житлові будинки та ще 6 будівель. Їхні контори вже закрили, а подачу тепла, води та світла відновили. Залякати харків'ян неможливо, додав Терехов. На Харківщині розпочав роботу мобільний аптечний пункт. Він пересуватиметься територією області туди, де аптеки та амбулаторії зруйновані російськими обстрілами. У мобільній аптеці місцеві жителі зможуть купити ліки та отримати їх за державною програмою «Доступні ліки», повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Сьогодні він перебував на Харківщині та оглядав роботу аптечного пункту в Дергачівській громаді. Аптека на колесах їздитиме за графіком по понад 80 населених пунктах. Досвід планують поширити на інші регіони України. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.